Цього тижня в області похолодає. Погода буде пасмурною та супроводжуватиметься незмінними опадами. Проте для ужгородців та гостей міста це не проблема. Містяни гуляють та насолоджуються. Погода у природи вся замечательна, як кажуть, чудова. Нормальна погода для листопада. Як на мене, дуже гарна осінь. Гості міста стверджують, на Закарпатті набагато тепліше, ніж у рідному місті. Проте не вистачає тепла та сонця. Набагато тепліше, ніж там, де звідки ми, тому нам подобається. Проживали в Києві, тепер тимчасово тут у вас в Ужгороді. Там десь на градусів 5-10 холодніше. Сьогодні там дуже холодно. Спілкувалися з рідними, там холодніше. Загалом погода буде типовою для цього проміжку часу – похмурою та прохолодною. Тільки в середу може бути більше сонечка і буде такий більш температурний режим приємний – до 10-15 градусів тепла, а вночі – від 2 до 7 градусів тепла. Інші дні будуть похмурими, буде дощик. Опади слід очікувати 10 та 11 листопада. А починаючи з 12 листопада – нічні температури будуть знижуватися від мінус 2 в гірських районах до плюс 3 на низовині, а можливо, Берегівський, Виноградівський район і навіть до плюс 5. Ну і в подальшому вже температури будуть знижуватися ще більше. Це буде в подальшому. Із небезпечних явищ прогнозують тумани на більшій частині області, зокрема в гірських районах та низовині. Сильних вітрів не очікують.